Зараз середина квітня, і почали масово вилітати оси, засновниці колоній. Оси, філанти, шершні. І от зараз саме вчасно поставити отакі ловушки для ос. Пластикові пляшечки, значить, в них брашку наливаємо, сахарний сироп і трошки дріжджів. І отак, і розставляємо от біля кожного вулика. Ну, майже, як можна частіше. Значить, от я так хожу от по пасіці. У мене тут сиропчик, водичка. Ну, якщо старі пляшки, то їх можна сполоскувати водичкою. Но краще брати все-таки нову пляшечку, чисту, вона тоді нічим не пахне. І наливаємо туди брашку, сахарний сироп з дрожжами. І виходить, і ставимо так, трошки вириваємо ямку біля уліка. І вкапуємо її туди. І все, і вона ловить ос, засновниць колоній, прекрасно справляється з цим завданням. І потім їх менше, значно менше восени.